Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, інвертори та електроінструменти, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання знизу. До вашої уваги в наш час доволі стали актуальні генератори та інвертори. Хочу вам розповісти про ось такий шикарний інвертор, який називається EcoFlow. Як на мене, це один з найкращих інверторів. У нього дуже мало втрат, які при перетворенні енергії. Його завдання перетворити енергію від акумуляторних батарей в 220 і видати правильну синусоїду. Цей один з маленьких інверторів, у нього всього потужність 520 Вт, але якщо у вас котел, то звісно його вам вистачить на 3-4 години роботи. EcoFlow характеризується дуже малими втратами. Я так розумію, якщо звичайні втрати там коливаються десь 10-30%, то тут десь біля 5% втрати при перетворенні. Це дуже гарний показник. Що він собою уявляє? Дуже маленький, компактний, як на мене, як іграшковий. Цей пристрій, він працює автономно. Ви його підключили до розетки і забули. Втрачається напруга, він автоматично продовжує подавати котели або якесь інакше обладнання, він подає струм. Виключилось, він також автоматично продовжує подавати. Нічого не треба з ним робити, він працює в автоматичному режимі. До нього можна підключати дві розетки на 220. Ви бачите, що у нього можна 3 USB. USB-C, аж 100 Вт видає напругу. Можна підключити модем, можна зарядити акумулятор. Як на мене, дуже якісний прилад. Звісно, він виробляється в Китаї. Але дуже багато чого виробляється в Китаї, і те, що ви бачите, дуже якісне. Їм можна керувати дистанційно за допомогою Bluetooth, підключатися і керувати його роботою. Якщо ми подивимося на зворотню сторону, ми побачимо, що можна він заряджати за допомогою 220, а також він може заряджатися за допомогою 12 вольт, наприклад, від автомобіля, або від іншого пристрою, або від сонячних батарей він також може заряджатися в автоматичному режимі. Зараз ми перевіримо синусоїду його. Як перевіряється? Перевіряється осцилографом. Вона має бути правильною. Так, підключаємо. Це у нас на трансформатор. Тут же видає 220, тому ми підключаємо через ось такий маленький трансформатор. Так, раз, підключили. І дивимося, яка у нас синусоїда. Так. Так. Я вибачаюсь, дивіться, тут треба було включити кнопочку, щоб оця кнопочка – це подача напруги. Це не подається, але працює табло. Ви включили, пішла подаватися напруга. Ми бачимо ідеальну синусоїду. Тепер давайте, буває таке, що деякі пристрої, коли їх підключаєш до напруги, вони перестають подавати правильну синусоїду. Ми перевіримо, ми підключаємо його до 220 вольт і дивимося, яку синусоїду він подає. Ми бачимо, що синусоїда також правильна, але це синусоїда та, що подається від мережі. Бачите, вона трошки скривлена, ось тут обрізані края. Це таку синусоїду зараз, на жаль, видають наші трансформатори українські, бо рашисти їх трошки розбили. Щоб ви в цьому переконатися, ми виключимо цей прилад і трансформатор напряму включимо до мережі. Бачите, та сама синусоїда і показує наш осцилограф. Ми впевнились, що в цього інвертора правильна синусоїда. Крім того, тут стоять
Дуже якісні акумулятори, літій ферум фосфатні, яких вистачає на мінімум на 2000 циклів зарядки і розрядки. Це величезний показник, якого вам вистачить на довгі роки роботи. 2000 це враховується, що впаде ємність до 80%, а так він з меншою ємністю буде ще працювати і працювати. Ось такий шикарний прилад. Він доволі легкий, він відносно недорогий, тому рекомендую його купляти, як на мене, він заслуговує на довіру. Теперь обращение традиционное к россиянам. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивілізованому мире. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.